Друзі, цікава річ. Хотілося б визначити, де, в якому магазині в нас найдешевші продукти. Особливо зважаючи на той фактор, що в більшості ми йдемо в той магазин, якому подобається. Де чуйні продавчині, де гарно світло. Однак є такий фактор, як ціна. Коли ми говоримо про ціну, знаємо, що більшість вибирає де дешевше, незважаючи на якість. Тому для всіх гостей колишнього Лохвицького району, а також тих, хто буде приїжджати сюди в Заводське, а також приїжджає в Лохвицю, хотілося б визначити, що ми беремо на свято. Ну, наприклад, я не знаю, там сусід мій бере голівку, йому достатньо. О, але я хотів би борщичку поїсти з м'ясцем, там, смачненько, з чесничком, з цибулькою, щоб воно, знаєте, так, зайшло хорошо. Тому перед день свята якогось їдемо в магазин, беремо чеки, ну, приблизно, щоб воно схоже було один до одного, і вибираємо, де дешевше, порахуємо. Тобто ми сьогодні з'їздимо в АТБ, в Лохвицю, і з'їздимо в маркетопт у Заводське. Візьмемо приблизно одинаковий набір продуктів, потім порахуємо і скажемо вам, де дешевше. Ну, зняли чітко по списку, саме по цьому списку будемо пробувати і в маркетоп пізнятися. Саме той борщовий набір. Все, є борщовий набір за тебе. Отже, тепер точно по такому самому списку будемо робити борщовий набір із маркетопта. І подивимося, що по сумі, ну правда ми не досуємо ту 6-літрову бутилочку води, бо вона тут в АТБ виявляється питна і доволі таки дешева. 16 гривень 90 копійок, 6 літрів, це доволі дешево. Подивимося, попробуємо взяти таку саму воду в маркетопті. Поїхали, дивимося. Тепер скупимося тут. Ну що, загальна картина така. В АТБ не купили буряків, а тут купили буряк. О, зараз подивимося по грамам, орієнтовно скажемо так, що тут дійсно в нас вийшло трошечки більше того, що ми скупилися. Звісно, і сума вийшла більше у борщовому наборі. Ну, принаймні, в мене зараз хороші враження залишилося від маркетопта, в мене особисто. А далі подивимося висновок кінцевий, коли будемо робити підрахунок загальний. І по результатам. Картопля по АТБ 5,47, в маркетопті 5,40. В АТБ морква 99 копійок, морква в маркетопті також 99 копійок. Буряк у нас в АТБ 2 гривні 30 копійок і гривня 83 в маркетопті. Далі наступне. Капуста в АТБ 2,77, така сама капуста в маркетопті. Цибуля в
АТБ. 56 копійок получилося і 47 копійок у маркетовці. Часник 2,50 в порівнянні із маркетоптом 2,99. Наступне, курятина у нас вийшла до борщичку ж сама, саме розумієте. 45 гривень 97 копійок в АТБ і 41 гривня 70 копійок в маркетопті. Так, і далі. Це у нас томатна паста. Ми брали одинаковий тюбик і там, тому получився чумак хороший такий. Томатна паста, 5,40 вона коштує в АТБ, і та ж сама томатна паста, такий самий тюбик, коштує 4,90 в маркетовці. Ну і ще одне, останнє, ми взяли також пакет звичайний, такий самий маленький пакет взяли в АТБ, він коштує 1,40 гривня, і всього гривню в маркетовці. Отже, за всіма показниками, думаю, що за всіма показниками, у нас виграє маркетовці. Правильно, маркетопт виграє, 61 гривня 45 копійок получилося в маркетопті і 67 гривень 37 копійок получилося у АТБ. Тобто у нас різниця всього 5,92. І тепер запитання до вас, скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що маркетопт виграв, якщо у нас борщ получився без води? Вода можна купити, 6-літрову бодієчку води можна в АТБ купити за 16,90, вода питна. І таку саму 6-літрову бодієчку, саму дешевшу, найдешевшу можна купити в маркетопті за 23 гривні. І коли ми плюсуємо воду, 6 літрів для борщичку, то виходить, що у нас 84 гривні 27 копійок АТБ. І 84 гривні 85 копійок получається маркетоп. Отже, висновок робіть самі, де вам купувати і що купувати. А ми з вами прощаємося, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Не забувайте, що якщо вам хочеться, щоб ви дізналися щось нове про те, що відбувається навколо, ви можете написати коментарі або взагалі прийти і сказати. Підписуйтесь на канал, ще раз ставте лайки і не забувайте, що ми витратили на це немалу суму коштів. Ви можете стати нашим патреоном або просто перерахувати одноразову допомогу на карточку Приватбанка.